Алло, ма. Алло. Ма, та не плачте. Що я, синочку, де ти там? Ма, та не плачте, будь ласка. Кажи, що я? Кажу, що я здався до російських людей в плен, сказав, як правду було, що я нікого не вбивав, що мене заставили йти на цю війну і все, і вони мене прийняли добре. А що буде потім? Нічого, вони добрі, вони... Мене, я жив 7 днів посадці, бо я не мав що їсти і пити. А потім я здався до них в плен. Я знаю. І в мене були чисто ноги мокрі. І вони мені дали чисті шкарпетки, чисті кросовки. І сказали, що я молодець, що я прийшов до них здався. Багато люди добріші, ніж те, що говорять по телевізорі, по новинам. Не переживайте. Не переживайте, буде все добре. А що тобі наші скажуть? А що наші скажуть? А що наші будуть робити? Наші відправили мене в бой на м'ясо, навіть не знали, чи вмів воювати, чи не вмів. А тут оказалися добріші люди, ніж мої. Набагато добріші, дали їсти.